віри, надії, любові, радості і миру. Бажаю вам увесь колектив телебачення «Галичина». Ми завжди раді творити для вас. Новорічна ніч триває. Залишайтеся з нами. І всього вам найкращого у новому році. Нестабільному цьому світі, в розмаїтті думок та ідей, володіємо мистецтвом жити, не так же й багато людей. Але саме від нас залежить кожна усмішка і тепло. Наше небо за нами стежить, як ми сіємо в світі добро. На картині людського щастя написані наші долі. Хай не втратять яскраві